Інклюзивно-ресурсний центр Подільської громади не припиняє свою роботу навіть під час карантину. Фахівці центру дистанційно надають психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги дітям з особливими освітніми потребами шляхом використання дистанційних технологій за допомогою онлайн-ресурсів, мобільних додатків, електронної пошти тощо. І одним із прикладів є дистанційна робота логопеда інклюзивно-ресурсного центру Ірини Поломарчук. Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, в чому ж полягає робота логопеда. Я як фахівець інклюзивно-ресурсного центру займаюся порушенням мовленнєвої комунікації у дітей з особливими освітніми потребами. Працюю я з корекцією таких дефектів, як і вимова звуків, ритму, темпу мовлення, правильного дихання під час вимови різних звуків, порушенням письмового і усного мовлення. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що в умовах карантину ви продовжуєте працювати, але скажіть, як саме? Наразі ми працюємо дистанційно. Корекційно-розвиткові заняття проводяться у телефонному режимі або за допомогою онлайн-ресурсів. Велику роль у проведенні корекційно-розвиткових занять відіграють батьки дітей, які допомагають мені під час заняття по ту сторону екрану. Сьогодні ви маєте проводити онлайн-заняття одним із ваших учнів. Ми би хотіли на це подивитись, але розкажіть нам наперед, в чому буде полягати саме це завдання. Сьогоднішнє заняття з Анічкою направлено на активізацію словника дитини. Назвами весняних квітів, явищ, закріплення знань про весняні ознаки, удосконалення граматичної будови мовлення, розвиток фонематичного слуху, дихання, артикуляційної та дрібної загальної моторики. Дотримуючись всіх карантинних норм та отримавши дозвіл батьків Ані Марченко, ми завітали до них додому, аби побачити, як дитина працює в онлайн-режимі. Відчували, що Анюта працює з задоволенням. Всі завдання виконувала в повному обсязі, в цьому їй допомагала мати. Пропонуємо до вашої уваги уривок з онлайн-заняття. Доброго дня, Анюта. Доброго дня, Лілічка. Добрий день. Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття. Ми поговоримо з вами про перші весняні квіти. Пам'ятаєте, на минулому занятті я надіслала вам картки, щоб ви їх роздрукували. Ви підготувалися? Так, молодці, ви мої умнічки. Анюточка, давай з мамою розглянемо їх. Мама Ліля, допоможіть, будь ласка, зорієнтуватись. Ані, на картинках зображені весняні квіти. Скажіть, будь ласка, які весняні квіти ви бачите на картинках? Давай. Які в нас є весняні квіти? Які квіточки тобі відомі, Анют? Які? Назви їх, будь ласка. Підсніжник білий. Підсніжник білий, умнічка, молодець. Дивись, він в мене також є. Дивись, яка в мене картинка красива. Бачиш, це підсніжний біленький. Так, а ще? Тюльпан. Тюльпанчик, добре, умнічка, молодчиночка, тюльпанчик. Я тобі також показую. Бачиш, це тюльпан? Да. Тебе такий самий, да? Так. Так, а ще? Це айстра. Це кульбаба. Це кульбаба, умнічка, молодець. А я тобі ще зараз покажу одну. Тобі виднося? Так. Тебе також є така. Мама допомагає. Фіалки. Умнічка, молодець, фіалка, так. Ти пам'ятаєш, нам потрібно повільно вдихнути повітря носиком і повільно видихнути ротиком. Добре? Домовились? Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо із неї полетять 100 малих кульбабенят. Давай, повторюй за мною. Носиком і ротиком ми видихаємо. Нам потрібно повторювати 2-3 рази. І ротиком. Ще раз носиком і ротиком видихаємо. Мама також може допомогти нам. Давай, Нюта, носиком вдихаємо повітрячко свіженьке. Також такі вправи Лілія Марченко з донечкою робить самостійно. Але переконана, що більш вагомий результат отримують з допомогою саме кваліфікованого фахівця ІРЦ. Лілія, скажіть, будь ласка, скільки Анюта вже відвідує інклюзивно-ресурсний центр? Ну, інклюзивний центр вже, напевно, майже рік буде, бо ми десь приблизно перед навчальним роком думали йти чи не йти, ну, посоветували. Пішли, попробували, так і потихеньку працюємо. Майже рік, ну. А чи є вже якісь зміни у кращу сторону?
У нас зміни є, вони, звісно, не зразу, але десь приблизно на місяць-два вже почались зміни. У нас дівчинка трошки спішить, і вони їй більш виставили темп. Тобто дома не то, дитина маму не слухає, родственників, родичів теж вона не хоче вникати. Так як дитина більше відкритіша і вона прислуховується. Навіть оті от чуть-чуть зміни, вони дуже замітні, ну і батьки радуються, хоч чуть-чуть, і вже з кожним. Кожна мама хоче, щоб дитина розмовляла красиво, гармонійно, ну, працюємо над цим. То зміни є. Ну, судячи з сьогоднішнього уроку онлайн, який ми побачили, то буде, все буде добре. Що б ви могли сказати тим батькам, у кого є такі ж проблеми з діточками, з мовленням? Ну, з мовленням треба зразу кидатися. Навіть якщо є чуть-чуть, бо буває, що думаєш, та пройде, переросте. Ну, воно не прийде, не переросте. Воно може або хуже стати, або залишитися на місці. Угу. Тобто, чим раніше, тим дитина собі, вона вже, може, і проблеми і немає. Ну, треба все одно дитину виставляти, щоб вона входила повноцінно в суспільство. Чим дитина підготовлена, красиво розмовляє, мовлення на місці, тим і суспільство дає її приймати легше. Угу. І адаптація теж буде більш простіше, легше. У інклюзивно-ресурсному центрі ви навчаєтесь на безоплатній основі, так? Да, повністю центр йде безоплатний. Тобто на той момент, коли ми поступали і на протязі навчання, ніяких внесків ми не робили. Поспілкувавшись з Анечкою, ми зрозуміли, що уроки з логопедом їй дуже подобаються. Та перевагу вона віддає роботі з картками та ліпленню. Такі уроки дуже корисні для дітей з особливими освітніми потребами. Адже навіть у онлайн-режимі вони продовжують вивчати і засвоювати весь необхідний матеріал, що сприяє їх розвитку.